Як для мене, як перевізника, транспортна реформа – це перш за все гроші. Тому що треба. На це має бути запровадження певні фінансові кошти. І дуже хочеться, щоб ця транспортна реформа була не засадою для нас. Знаєте, як засада для нас, а дійсно була реформа. Що треба зробити для того, на мою думку, на думку мого колективу? По-перше, не треба чиняти такий тиск на перевізників. Є певне законодавство, не треба міській владі перебирати функції держави на себе. Тобто я розумію, що тут деякі люди, які тут присутні, вони дуже будуть хлопати, дуже. Чим гірше перевізникові, тим краще їм. Це їхня така політика, вони так живуть не один рік. Бо більше нікого вплинути вони не можуть. Ну і на сьогоднішній день я вважаю, що це має бути реформа, це має бути і справедливість, і це має бути комплекс заходів. Що таке комплекс заходів? Тут я з Іваном Григоровичем погоджуюсь, він трохи дав намек на сьогодні. Що таке комплекс заходів? Мають працювати всі управління. Я вам розкажу, що який транспорт хочуть, наприклад, хмельничани, вони хочуть європейський транспорт. Ну європейський транспорт від автовокзалу до Петіона не йде 40 хвилин, він йде 20 хвилин. А чому? Тому що в нас немає магістральних вулиць, які всі вже або забудовані, або вони всі мають через кожних 50 метрів нерегульований пішохідний перехід, або мають світлофори. Ніхто не хоче, де відділу безпеки дорожнього руху. У мене таке, наприклад, складається якась така, як по-правді сказати, впечатлення, що вони отримують зарплати від того, скільки вони краски більше намалюють на цьому. Розумієте? Справа в тому, що їхати і зупинятися через кожних 30 метрів, бо це є пішохідний перехід, це ви провокуєте пішохода разом з водієм. Ви провокуєте наслідки і провокуєте ДТП. Тобто, треба поліція на рахунок того, я спілкувався з поліцією, поліцейські не реагують ніяк. Вони повинні зробити ревізію знаків. Ви повинні разом з ними магістральні вулиці визначити і визначити певну кількість транспортних засобів, певну кількість парковок, певну кількість пішохідних перехідів, переходів, світлофорів. От, наприклад, ми повертаємо з вулиці Проспект Миру, скільки я за це вже борюся, направо на Старокостянтинівське шосе. На кругу. Водій має на 180 градусів повернути голову і бачити, хто їде зверху. Тут пішохідний перехід. Через 50 метрів пішохідний перехід. Через 50 метрів пішохідний перехід. Ви мені скажіть, люди що, мають ходити куди, хто хоче, що? Чи що? Що це, Азія? Ми підставляємо таким, а потім ми вимагаємо від водія, який 14 годин вимушений їздити, бо немає можливості їх більше набрати, їхати за кермом і ще бути ласковим, вічливим, дивитись на дорогу, бо хтось їде на велосипеді і переїжджає цей, він ж не пішохід, він велосипедист. Тобто питань дуже багато. А ми говоримо про те, значить, ти закурив водій три рази, давай його, давай з перевізника це все знімемо три шкіри. Тобто, на мою думку, тут треба комплексний підхід робити. Робити всі управління, поліція. От зараз, правильно сказав Іван Григорович, закрили місто. Хто до того годувався? Що може поліція думала, де поставити регулювальника? Може поліція думала, може цей світлофор забрати? Може разом з вами? Може по якихось вулицях інше пустити, щоб не було стільки пробок? 15 хвилин їде автобус час пік від круга на Старокостянтинівське шосе, на виїзд, де закінчиться проспект Миру, до автовокзалу. Повернути наліво він не має змоги. Про який графік ми говоримо?